Шалом і ласкаву просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Біблія каже, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Є два способи, як нам розуміти цей вислів. Перший такий. Ви пізнаєте правду письма, і тому відвернетеся від гріха. Це має бути нашим найголовнішим бажанням, як віруючих. Знаєте, перед приходом до віри в Месію Єшуа ми були в неволі гріха, і ніколи самі не змогли б звільнитися від цієї неволі. Тільки коли ви приймаєте Божу благодать через віру в Месію Єшуа, в Ісуса Христа, тоді ви можете переживати свободу і мати силу відвернутися від гріха та пристати до Божої істини. Дозвольте мені сказати вам дуже важливий духовний принцип. Тільки коли ви прагнете істини, тільки тоді вам буде дана сила піти від гріха. Істина має бути метою вашого життя. Жити за істиною, підкорятися їй для того, щоб Божа слава була видна через вас. А ви знаєте, хто ненавидить Божу істину? Хто ненавидить Божу славу? Відповідь – Антихрист. Ми казали про нього минулого тижня, коли закінчували вивчення 8-го розділу книги Даниїла. Отже, візьміть свої Біблії і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, 8-й розділ. У цьому розділі наприкінці його ми бачимо чудове послання. Ми казали про цей малий ріг. Ясно, що мова про Антихриста. Що він атакує небеса і певною мірою матиме успіх. Він скине частину небесного війська, частину ангелів, а це занепалі ангели. Він використовуватиме демонічну силу. Він зможе чинити дива, і через ці дива та ознаки, як ми казали наприкінці минулого тижня, він нищитиме людей. Навіть частину святого народу, тобто народу Ізраїля, євреїв. Ми довідаємося про це більше, коли дійдемо до 11-го розділу. Але продовжимо з місця, на якому ми зупинилися минулого тижня. Подивіться, будь ласка, 25-й вірш. Книга Даниїла, 8-й розділ, 25-й вірш. А через «сехл» – єврейське слово, яке означає знання, розуміння, пов'язане з інтелектом. А через свою мудрість буде мати успіх, омана буде в його руці. Тут має місце гра слів. Його сила, рука. Часто рука означає силу. Отже, успіх, який він матиме через обман. Ось, що каже нам письмо. Саме тому я й почав послання саме так. Пізнання істини, тільки знання істини є протиотрутою проти неправди. Проти обману. Якщо ж ви не знатимете пророчої істини, ви будете обмануті силою Антихриста. Мова тут не про спасіння, а про те, чи будете ви вірними тоді, якщо вам доведеться жити того часу. Ще раз подивіться 25-й вірш. Тут сказано, «А через свою мудрість буде мати успіх. Омана буде в його руці. І він звеличиться в своєму серці і в часі миру». Це важливе твердження, бо каже про той факт, що Антихрист, і ми згадали це минулого разу, ця імперія Антихриста виникне з крайнього хаосу, великої нестабільності в світі. Причина, чому світ прийме цю імперію в тому, що перший звір, Баран, про якого ми казали, ісламська імперія, принесе роз'єднання, корупцію,
поділ, усілякі інші проблеми. І саме тоді, раптом, зненацька, з Європи виникне нова імперія, яку символізує козел. Цей козел переможе Ісламську імперію, яка базується в Ірані, і принесе спокій, стабільність. І саме тоді прийде Антихрист. І зверніть увагу на те, що тут сказано. Знову подивіться середину 25-го вірша. У Бешалва Яшхід Рабім. І серед спокою, в деяких перекладах, серед миру. Можна і так перекладати, але тут стоїть не шалом, а інше слово. Шалва. В часі миру він понищить багатьох і повстане на Сарим-Ямот. У цьому місці письма, ймовірно, мається на увазі Михаїл. Тут сказано, повстане на владику над владиками. І зауважте, що тут сказано, у Б Ефес Яд. Це означає, що силові зусилля нульові. Тобто він переможе його без жодної сили. Мається на увазі людська сила. Сар-Сарим. Можливо, йдеться про самого Єшуа. Є різні думки з цього приводу. Ми знаємо, що з Месією прийде архангел Михаїл. Отже, неважливо, хто це. Особисто я, дивлячись на це місце письма, гадаю, що йдеться про Месію. Месія переможе Антихриста як? Без жодної людської сили. А що він зробить? Просто промовить. Месія скаже, ти переможений, і все. Тобі край, і все. Отже, він переможе його без жодної сили. Але без руки буде зламаний. 26-й вірш. А видіння вечора та ранку, про яке було сказано, це правда. Про що він тут каже? Видіння про вечір та ранок дуже важливе. Згадайте, що в 14-му вірші пророцтво про 2300 днів. І це унікально стосується правління Антихриста. Отже, це пророцтво про вечір та ранок. І тут сказано, що це правда. Але зауважте, що відбувається. «Та ти» – слова звернені до кого? До Даниїла. «Сетом хехазон». «Та ти» – сховай це видіння. Чому? «Кі леямім рабім». Бо воно відноситься на далекі часи, що означає, це пророцтво стосується майбутнього. Ніяк не стосується днів Даниїла. Воно стосується майбутнього, і ми казали про те, що мова не лише про майбутнє відносно Даниїла, а про більш віддалені часи. Це пророцтво про останні часи та загибель Антихриста. 27-й вірш. «А я, Даниїл, знемігся і заслаб на кілька днів. І встав я, і робив цареву працю, і остовпів з того видіння, але ніхто того не завважив». Даниїла стривожило це видіння, через нього він заслаб. Але проте встав і продовжив займатися своїми справами. І це дещо нам каже. Коли ми зрозуміємо це пророцтво, це не означає, що нам треба все покинути. Стати такими зосередженими на пророцтві, щоб покинути в житті всі справи і нехтувати ними. Ні, Даниїл так не зробив. Не повинні й ми. Ми продовжуємо свої справи, доки не побачимо ці пророчі індикатори. А коли вони з'являться, нам треба відреагувати в слухняності Божому покликанню для нашого життя, того унікального часу, щоб ми були готові до переслідувань, готові відзвітувати, готові казати істину, попри всі наслідки цього. Що ж, візьміть свої Біблії, розгорнімо книгу Даниїла. Тепер уже 9-й розділ. Цей 9-й розділ книги Даниїла добре відомий. Люди, які знають пророцтво, чуючи про 9-й розділ, думають про заключну його частину, про пророцтво Даниїла, про 70 тижнів. І ми розберемо цю тему. Але не сьогодні. Розумієте, більша частина 9-го розділу присвячена молитві Даниїла.
Я гадаю, що це дуже значно. Отже, ми починаємо 9-й розділ. У цьому розділі більшу його частину Даниїл молиться. І ви побачите, що 10-й розділ книги Даниїла присвячений цій молитві, її наслідкам та її правильному розумінню. Даниїл щось каже, і перш ніж розглянути це, нам необхідно мати правильну перспективу, бо багато хто хибно використовує те, що каже Даниїл. Він скаже нам, що через неслухняність Божому Слову Ізраїль пішов у вигнання. І є велика кількість людей, прихильників теології заміщення. Багато хто підписався на реформовану теологію, то, формуючи свої теологічні переконання, відкидає пророцтва та пророчі індикатори. Ось що вони роблять. Вони полюбляють пропонувати людям свій переказ розділу. Вони кажуть, знаєте, адже в молитві Даниїла сказано, що ізраїльтяни були вигнані зі своєї землі за неслухняність. А оскільки ізраїльтяни неслухняні, і сьогодні, то й права на цю землю вони не мають. Але ці люди ігнорують те, що Бог каже тут через молитву Даниїла. Так, через неслухняність народ пішов у вигнання. Але ось про що молитва Даниїла. Про те, що 70-річне вигнання добігає кінця. І Бог поверне народ на свою землю заради месіанської мети. А що за месіанська мета? Щоб народився Месія. Так і в останні часи Бог поверне народ на свою землю, і це Він робить. Починаючи з 1948 року, відбувається велике повернення народу на свою землю. Єврейський народ повертається, і це відбувається сьогодні, дедалі більше і більше. І настільки, що понад половину євреїв, які живуть у світі, повернулися до Ізраїля. Це пророче. Як Бог повернув народ на свою землю для першого приходу Месії, так Він повертає народ зараз для другого приходу Месії. І це має нас тішити. Скоро небеса відчиняться, і ми побачимо Месію. Але перед цим мають статися певні події. Отже, подивіться разом зі мною 9-й розділ книги Даниїла. Почнімо з першого вірша. За першого року Дар'явеша Ахашверошового сина, з насіння Мідян, що царював над Халдейським царством. Прийшов Дар'явеш, він був мідянином. Він прийняв і розширив колишнє Вавилонське царство. І воно назване тут Каздім. Халдейське. Другий вірш. За першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах. Він знаходить розуміння в книгах. І коли він каже «у книгах», знаєте, що він має на увазі? Він має на увазі біблійні книги, Танах, єврейську Біблію. І при цьому він щось робить. Бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. Ця фраза не характерна для євриту. Але ось, що має на увазі Даниїл. Він пророчо вивчав Боже Слово. Чи не мудро так чинити? Так робив Даниїл, той самий, чиє ім'я означає «Бог мій суддя». І що він робив? Вивчав пророцтво. І він міг зрозуміти з письма число років, які сповняться для руїн Єрусалима. І скільки це років? Бог сказав Єремії, це число років 70. Даниїл підрахував, і він дещо знав. Ці 70 років добігали кінця. І що це означало? Що Бог поверне народ на свою землю. А яке послання для нас? І яке послання для проповідників теології заміщення, які навчають, що всі обітниці, дані Богом єврейському народу, тепер належить винятково церкві, що Бог з Ізраїлем закінчив. Ось що я скажу цим людям.
Як те вигнання під час життя Даниїла було тимчасовим і обмежене періодом часу, так і це вигнання, римське вигнання, яке почалося майже 2000 років тому, добігає кінця. Проголошення держави Ізраїль у 1948 році мало велике значення. І нам необхідно щось побачити. Що саме? Нам необхідно побачити, що Бог приводить друге вигнання до кінця заради другого приходу та встановлення Божого царства. Подивіться третій вірш. «І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благаннями у пості, у веретищі та в попелі». То що він зробив? Даниїл. І це дуже велика порада для нас. Даниїл розрізнив період часу. Бог мав намір повернути народ на свою землю. І я вам скажу, що ви, якщо ви маєте духовне розрізнення, укорінене в пророцтві, ви щось знаєте. Ви знаєте, що Бог починає діяти могутнім чином у ці останні часи. І ми маємо бути готові, маємо молитися Богові і приходити до Нього, якщо хочемо почути Його істину, якщо хочемо мати помазання від Його сили, щоб нам виявитися вірними в останні часи. Нам треба вести людей у Божій істині, і нам необхідно робити те саме, що робив Даниїл. І що це? Він каже, «І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням у пості, у веретищі та в попелі». Четвертий вірш. «І молився я Господові, Богові своєму, і сповідався, і казав, «О, мій Господи, Боже великий і грізний! А які великі та грізні справи робить Бог?» Зверніть увагу на перше, що він каже. «Що стережеш заповіта?» Зрозумійте, кому молився Даниїл? Богові про єврейський народ. І він сказав, що Бог стереже заповіта. А яка підстава, що Бог стереже заповіта? Якщо наша відповідь – вірність Ізраїля, це неправильно. Бог стереже заповіта не через вашу або мою вірність. Це стосується як старого, так і нового заповіту. Ні, Бог стереже його через причину, яку ми побачимо, продовживши читати. Господи, Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість? Це слово «хесед». І найкраще, як перекласти це слово, «благодать». Дехто каже «незмінна любов», інші – «безперестанна милість». Це правильно. Але тут мова про нову заповітну концепцію благодаті. Бог дає благодать для того, щоб заповіт дотримувався. Чому? Бо Бог хоче, щоб його обітниці заповіту реалізувалися його народом. Отже, перше, що каже Даниїл, що наш Бог є Богом, який стереже заповіта. Для кого? Для тих, хто його кохає, і для тих, хто виконує його заповіді. Те саме вчення казав і Месія Єшуа, коли сказав, «Якщо любите мене, виконайте мої заповіді». Якщо ж ми не слухняні словам Бога, то це через брак любові до Нього. Так сказав Месія до церков, кажучи, «Ти залишив першу любов твою». І я бачу, що ти залишив першу любов твою через те, що ти неслухняний мені та моєму слову. Отже, знову подивімося, що сказано в тексті. Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто кохає тебе, та для тих, хто виконує твої заповіді. П'ятий вірш. Це сповідання гріхів. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі. І бунтувалися, і відверталися від твоїх заповідей та від постанов твоїх. Отже, коли ми не приймаємо Божу благодать, це проявиться в неслухняності, бунті, гріхах проти Божих заповідей та постанов. Шостий вірш. І не послухалися ми до твоїх рабів. Кого? Пророків. Це буде сказано в даному уривку двічі.
Даниїл підкреслює, він кричить про те, в чому проблема. Ми не звертали уваги на рабів твоїх, кого? Пророків. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Прагнучи ходити з Богом, жити життям, бажаним йому, жити гідним життям, ви покладаєтеся на пророків. Ви вивчаєте пророцтва. Проблема Ізраїля – причина їхньої неслухняності, бунту, гріха, здійснення беззаконня та зла в тому, що вони не були чутливі до послань пророків. Пророцтво справляє оновлювальну дію на наше життя. Пророцтво спонукує нас до слухняності Богові, бо воно каже про сподівання, яке Бог нам дав, та про суд, який очікує нас, якщо ми не перебуватимемо в цьому сподіванні. Знову подивіться шостий вірш. «І не прислухалися ми до твоїх рабів-пророків, що говорили в твоїм імені, до наших царів, наших начальників та наших батьків, і до всього народу землі». Рабини вказують на фразу «і до всього народу землі». Має місце суперечка, чи йдеться тільки про землю Ізраїля, чи це слово можна віднести і до всієї землі. До всіх народів землі. Що ж, Боже пророцтво стосується не лише Ізраїлевих синів. Сьомий вірш. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором на обличчя. Це правильно. Бог праведний, а на наших обличчях сором. Як цього дня для юдея і для мешканців Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти їх вигнав за їхнє спроневірення, що допустилися його перед тобою. Дуже просто. Люди не мають заслуг. Люди не змінилися. Проте Бог зі своєї милості, зі своєї благодаті, зі своєї вірності поверне народ на свою землю. І ми побачимо це в словах Даниїла, восьмий вірш. Господи, знову каже Даниїл, Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішили перед тобою. А Господові нашому Богові, що? Подивіться дев'ятий вірш. На наших обличчях сором. А Господові нашому Богові милість та прощення. Як не любити цей вірш? Ми геть винні перед Богом, але наш Бог милостивий і пробачає. Знову подивіться дев'ятий вірш. А Господові, нашому Богові, милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього. Десятий вірш. І не слухалися голосу Господа і нашого Бога, щоб ходити законами Його, які Він дав нам через своїх рабів. Кого? Пророків. Тут удруге підкреслюється через пророків. І ми бачимо взаємозв'язок між тим, що ми не були слухняні Божій настанові, Його закону, Його торі, та тим, що ми не слухали пророків. Пророцтво приносить відновлення, яке виявить себе в вірній слухняності Божій настанові та Слову. Читаючи це місце, люди кажуть, це тільки для старого заповіту, для Тори. Але згадайте місце письма, яке так часто цитують. Четвертий вірш восьмого розділу «Послання до римлян». Що ходимо не за тілом, а за духом. У Святому Дусі. Йдеться про тих, хто помазаний духом, який живе в них. Ось вони, хто живе за духом, виконують праведність закону. Що ж, дозвольте мені сказати вам, ви не виконуєте праведність закону, якщо не знаєте Божих заповідей. Подивіться, 11-й вірш. «І весь Ізраїль переступив закона Твого, і відвернулася, щоб не слухатися Твого голосу. І було вилите на нас те прокляття і та присяга, що написана в законі Мойсея, Божого раба, бо ми погрішилися йому». Дуже ясно. Бог вірний. Ви, наприклад, можете прочитати в книзі повторення закону про прокляття, про присягу, яку дав Бог.
Письмо каже про те, що трапиться нам, якщо ми не будемо слухняні Богові. Бог вірний, а ми згрішили проти Нього. Даниїл не каже про те, що народ змінився. Проте Бог залишається вірним заповіту. Подивіться 12-й вірш. «І Він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло». Даниїл каже, що це зробив Бог. Він вірний своїм словам. У Старому заповіті сказано, що Бог це зробить. І ось 12-й вірш. «І Він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло». Оскільки ми дечого не зробили, такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинене. В якому місті? В Єрусалимі. Тут Даниїл, як і інші пророки, каже, що Ізраїлеві дісталося в подвійному розмірі за його гріх. Цього разу Ізраїль постраждав, як ніколи раніше. Зверніть увагу на те, що каже письмо. Дивіться. «І Він сповнив своє слово, яке говорив на нас та на наших суддів, що судили нас, щоб спровадити на нас велике зло. Такого не було вчинено під цілим небом, яке було вчинене в Єрусалимі». 13-й вірш. «Як написано в Мойсеєвому законі, усе те лихо прийшло на нас, та ми не вблагали Господа нашого Бога, щоб вернутися нам від свого гріха і щоб порозумнішати в Твоїй правді». Саме в цьому й проблема, що ми не хочемо ходити в чому? Істині. І ми не шукали Божої присутності згідно з Його Словом, щоб нам покаятися, щоб нам пережити відновлення та щоб зміна, духовна зміна сталася в нас. Даниїл – така унікальна людина. Він єдиний, хто молиться. Він єдиний, хто духовно чутливий, кого приваблює пророцтво, і ось у чому тут послання. Одна людина може принести велику зміну. Можливо, ви той чоловік та жінка, ви міркуєте про Божу істину. Ви починаєте жити за істиною, казати її іншим та виробляти в них зміну. Це покликання кожного віруючого бути присвяченим цьому. На жаль, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Ми продовжимо вивчати книгу Даниїла. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить.